Мої вітання! І з вами Тоня Борзеленко і команда ITV. Настав час підбити підсумки тижня. Що обговорювали і з чим боролися, на що сподівалися, покаже об'єктив. У Глухові через два випадки захворювання на ботулізм оголосили надзвичайну ситуацію. Як убезпечити жителів області від хвороби, обговорили на обласній апаратній нараді. Вихідними до Глухівської ЦРЛ потрапили двоє пацієнтів з клінічними проявами ботулізму. Як виявилося, напередодні хворі вживали в'ялену рибу, яку придбали в одному з місцевих магазинів. Проведено було таке одразу розслідування разом з Держпродспоживслужбою. Виявилося, що риба була завезена не тільки в місто Глухів, але й в місто Шостку, на що вже в суботу, 8 числа, була проведена досить активна інформаційна кампанія серед жителів і всієї області, зокрема Глухівського і Шосткінського районів. Випадків більше на сьогодні немає. Після введення антитоксину пацієнт, який був у важкому стані, почувається краще. Стан другого задовільний, загрози життю немає. Як з'ясували у Держпродспоживслужбі, риба зі збудником ботулізму на Сумщину потрапила з Полтавської області від приватного підприємства. Підприємець виписав по пошті 600 кілограм риби. 500 кілограм риби залишилося в Шостці, 100 кілограм зайшло в місто Глухів. Тобто на сьогоднішній день всю цю рибу, яку можливо знайти, знаходиться, вона вилучається з продажу, відбираються зразки на лабораторні дослідження, тому працюємо в цьому напрямку. Поки заражена продукція знаходиться у торговій мережі, споживачів просять утриматися від покупки будь-якої в'яленої риби. Конкурс із призначення управителів багатоквартирних будинків, затвердження графіків облаштування сміттєвих майданчиків, розірвання договору із перевізником та закриття нічного клубу «Луна». Цього тижня виконавчий комітет міської ради розглянув 45 питань. Про прийняті рішення – далі. 27 червня цього року виконком продовжив конкурс з призначення управителів багатоквартирних будинків. 188 будинків участь у ньому не брали, бо вже визначилися. З одного боку, закон про особливості здійснення прав власності багатоквартирних будинків визначає, що там, де мешканці визначились з формою управління, визначились з управителем, уклали договір, конкурс не проводиться. Але під час роботи вже конкурсної комісії і коли здійснювалася перевірка протоколів, було виявлено деякі порушення щодо наявності кворуму у мешканців більше 50% щодо визначення управителів. Тобто до цих протоколів виникли, на мій погляд, обґрунтовані зауваження. Тому, переконані в правовому управлінні, конкурсна комісія має вивчити протоколи і в разі виявлення порушень все ж провести конкурс на призначення управителя. Департамент інфраструктури з таким рішенням не погоджується, оскільки частина будинків вже уклала відповідні договори. Людям законодавець дав можливість вийти із житлового рабства, в дужках, в кавичках, наших обслуговуючих організацій. Це створення конкурентних засад обслуговування житла. І ми замість того, щоб цю ініціативу підтримувати. Члени виконавчого комітету вносять пропозиції щодо зміни проекту рішення. Договори заключили Красовицького 5, Прокоф'єва 32А і Лушпи 20. Я пропоную ці три будинки, які заключили договори, виключити із цього переліку 188, буде 185. І далі ми приймаємо рішення. Конкурсна комісія після прийняття відповідного рішення при наявності вже заключених договорів з новим тим управителем, якого вибрали мешканці, автоматично вони вступають в юридичну силу. За рішення зі змінами голосують лише 6 членів виконкому, тож перевірка протоколів та конкурс на визначення управителів в цих 188 будинках проводитись не будуть. Далі не менш активно обговорюють проект рішення про затвердження графіків облаштування контейнерних майданчиків. За свої кошти, не за тарифні кошти, які у них є, за свої кошти інвестиційні або із прибутку облаштувати згідно переліку контейнерні майданчики в місті Суми. Це 53 по Амусону і 16 по сервіс-ресурсу. Протягом, починаючи з вересня цього року і закінчуючи жовтнем 2019 року.
Міський голова вимагає від перевізників сміття до 20 вересня затвердити архетип, тобто вигляд контейнерного майданчика, який відповідатиме технічним вимогам. Втім, накриття не допоможе, наголошує начальник обласного управління Держпродспоживслужби, бо компанії порушують санітарні вимоги і не проводять дезінфекцію. Те, що відбувається на сьогоднішній день в місті з вивозом сміття, це просто жах. Ви це все бачите, в яких калюжах діти маленькі, в помоях оцих їздять на самокатах і на велосипедах. Ніякої реакції немає. Тому я прошу взагалі не легалізувати оце все. Тут на 3 роки ми зараз їм кажемо, не звертайте увагу на санітарні норми і правила, а потихенечку підготовлюйтесь для того, що на кінець ви зробите навісно. Ми фактично легалізуємо це питання. За затвердження графіків голосують 11 членів виконкому. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного стосується розірвання договору із перевізником. Акти складені відділом транспорту протягом 10 днів. В них зазначено, що на маршруті замість 9 транспортних засобів працювало то або один, або 3 автобуси. Мова йде про 6-й маршрут «Хіммістечко Ковпака», послуги з перевезення, на якому надає Тетяна Масюк. За розірвання договору голосують 3 члени виконкому, тож рішення не прийняте. Далі про підготовку міста до опалювального сезону. Міськводоканал готовий майже на 100%, КП «Міськсвітло» на 80%, а суми «Теплоенерго» на 88%. На сьогоднішній час у нас є як, скажімо так, передові підприємства, так і відстаючі. Якщо можна відмітити Римбуд, у якого зараз вже підписані акти готовності будинків до зими в кількості 71%. По сумі жилкомсервісу акти підписані в розмірі 61%. Це, скажімо так, наші продавники. Але є й відстаючі підприємства. Це суми «Технобудсервіс» з 23% готовності будинків до зими і «Домком суми» з 13% готовності будинків до зими. Роботу цих ЖЕКів виконком визнає недостатньою, а графіки підготовки до опалювального сезону подовжує з 15 до 20 вересня. Виконавчий комітет підтримав петицію про закриття нічного клубу «Луна» лише у частині вжиття заходів щодо зменшення незручностей для мешканців прилеглих будинків. Із керівництвом закладу проведуть роз'яснювальну роботу. Насамкінець до порядку денного внесли 45 питання. Виконком скасував видачу містобудівних умов і обмежень на будівництво квіткового павільйону поблизу 12-ї школи. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, Євген Сердюк, АТВ. $170 тисяч квадратних метрів нового асфальтового покриття вартістю майже 130 мільйонів гривень. У міській раді підбивають перші підсумки ремонту доріг. 700 метрів дорожнього покриття по вулиці Холодногірській капітально відремонтовано. Роботи виконані на 97%. Початі роботи місяць назад, були встановлені бордюрні повністю камінь. Учитывая, что она была в таком состоянии, что в принципе латать ямки здесь было 90% ям, поэтому пришлось полностью перефрезировать ту дорожную одежду, которая была, добавили и усилили основание щебнем. І положили 2 слої асфальтобетону. Роботи на проїжджій частині завершать наступного тижня. Тротуар облаштують у жовтні. Була яма на ямі. Тут нереально було навіть з коляскою дитина проїхати ні на чому не могла, навіть на велосипеді, тому що у нас весь час падала. А зараз у нас світиться, дуже хорошо світиться вулиця, дорога прекрасна, ми дуже довольні роботою нашого мера. На проведення капітального ремонту Холодногірської з міського бюджету виділили 7 мільйонів. 5,5 вже витратили, 1,5 піде на тротуари. Ми хочемо, щоб наше місто було містом рівних доріг, без жодної ями. Дійсно, багато ще є вулиць, проблемних вулиць, де ще треба зробити. Наприклад, Марковичок, але ми зараз вийшли на ремонт Марковичок. До 5-ї лікарні обов'язково ми в цьому році повинні зробити. Зараз ми вийшли на ремонт вулиці Супруна. І частина вулиці Супруна вже зроблена до перехрестя вулиці Більгійської. І додатково ми обов'язково в цьому році закінчимо повністю до вулиці Шевченка. Тобто від Троїцької до Шевченка буде зроблено.
Загалом на поточний ремонт доріг у 2018 році виділили 110 мільйонів гривень, на капітальний – 17. Рекордну кількість доріг відремонтували. На даний час це 15 вулиць, зроблено якісно і надовго. Ну і звичайно, що ще це близько 110 тисяч квадратних метрів асфальту. Ще 60 тисяч квадратних метрів вкриють асфальтом до кінця року. Один з найдорожчих об'єктів – Роменська. Роботи розпочались у 2017-му. Нині вони на завершальному етапі. Загальна вартість оновлення – 33 мільйони. 2 кілометри дороги тут вкрили щебневомастичним асфальтобетоном. Асфальт, який ми використовували раніше, це гарантійний срок і термін служби був до 10 років, то зараз при використанні нових сумішей цей термін складає до 20 років. Цю технологію використали і на вулиці 20 років Перемоги. 450 метрів дорожнього покриття, згідно з проектом, мали реконструювати, розширивши проїжджу частину до 16 метрів. Якщо ми додаємо тут 2 метри і додаємо туди 2 метри, то ми будемо якраз в заборах у людей. Тому хто робив цей проєкт, я не знаю, чесно сказати. Верні, я знаю хто, але зроблено було глупо. Ми робили цей об'єкт по середньому ремонту. Нині ширина дорожнього полотна складає 12 метрів. На ремонт цієї ділянки виділено 10 мільйонів. От цей об'єкт, він починався по договору, який фінансується за счет городського бюджету, ну так як виділені средства з государственного бюджету, це субвенція по дорожньому фонду, то в принципі, я думаю, що ми його профінансуємо. Завтра підпишемо договори і профінансуємо його за счет государственного бюджету, за счет субвенції. Тротуар шириною 3 метри з лівого боку дороги облаштують до кінця року, з правого – у 2019-му. Тоді ж планується ремонт вулиць Харківської, Курської та проспекту Лушпи. Відповідну проектно-кошторисну документацію вже розробляють. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ. Більше кілометра поточного та майже 6 – ямкового. У Степанівській громаді ремонтують дорогу. 3 мільйони на ділянку Степанівка-Підліснівка виділили із державного бюджету. Долучилися до фінансування і місцеві підприємці. Степанівська об'єднана територіальна громада – це 10 населених пунктів. Одна з найважливіших ділянок дороги між найбільшими селами – Степанівкою та Підліснівкою. Через жахливий стан покриття навіть перевізник відмовлявся від автобусного маршруту. Та цього року на ремонт дороги із державного бюджету виділили 3 мільйони. Зверталися люди, зверталися підприємства. Виконавчий комітет прийняв рішення для того, щоб до коштів, які виділила держава, збільшити обсяги поточного ремонту за рахунок ямкових робіт. Підприємства, які є на території селища, були виділеними, ними були виділені кошти. Цих коштів зараз ми можемо бачити проведений обсяг робіт на цьому відрізку. Їх повинно вистачити на 3-4 кілометри. Я думаю, маю на увазі, що на подальше у наступні місяці ця робота буде продовжуватися. Загальна вартість робіт, яка по ямковому ремонту, яка здійснюється на території селища, перевищує 1 100 000 гривень. Підприємці зібрали 550 тисяч гривень, 75 тисяч додала селищна рада. За програмою співфінансування ремонту доріг цю суму подвоїли за рахунок держбюджету. По планах плануємо до морозів з'єднати все, додатково будуть виділені кошти і сподіваємося, що облавтодор свої обіцянки виконає. Єдине, щоб я просив людей, у нас, до речі, кожне село, яке не приїде, така ситуація. Дай Боже, коли у нас буде стабільність і такий курс буде зберігатися, я думаю, ще пару років і з дорогами у нас в районі буде якнайкраще. А враховуючи, скільки область і Київ виділили на Сумський район, більше 74 мільйонів, то все-таки це серйозний заділ і на слідуючий рік. Не менше за стан доріг місцевих жителів турбує доля терапевтичного відділення, яке, говорять, можуть закрити.
Не дай Бог, звісно, і нам це саме хуже. Ну, у нас же тут велика округа, саме Степановка, яке село все ж таки здорове, Подлєсновка, Маловидовка, ну, багато ж тут сіл кругом, ну, як це так. Ми ось подзвонили, і скоро приїхали, і навіть можемо ми і самі ось дійти. Керівник райадміністрації, головний лікар районної лікарні заспокоюють, терапевтичне відділення у Степанівці не закриватимуть. Були певні труднощі з медичним персоналом, а саме з лікарем, тому тимчасово на 3 дні вона була призупинена до того часу, поки знайшли лікаря. На сьогоднішній день лікар є, робота повністю відновлена, все працює. Користуючись нагодою, також запрошуємо молодих фахівців на роботу в Степанівку. Спеціалістів, що виявлять бажання працювати в об'єднаній територіальній громаді, обіцяють забезпечити житлом. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ. Адріатичне море, різноманітні екскурсії, активні розваги. Діти із родин учасників АТО, внутрішньо переміщених осіб із малозабезпечених сімей поїхали на відпочинок до сонячної Хорватії. У мандрівку вирушили майже півсотні юних жителів Сумщини віком від 9 до 17 років. Пані Людмила свого сина відправляє за кордон вперше. 4 роки тому разом з чоловіком і 3 дітьми сім'я москаленків з Амвросіївки покинула рідну домівку, адже була вимушена тікати від обстрілів. Життя з нуля розпочали на мирній території в Охтирці. Тато в нас військовослужбовець, він знаходиться у військовій частині, служить 0563. І дитина в нас, старша донька, також служить прикордонниці на контрольний пункт Велика Писарівка. Адаптуємося, ну ви знаєте, життя це таке, нам не просто так посилається, це всі питання. І якщо б ми сиділи, зложа руки, такі скажемо, то ми б нічого не досягли в цьому житті. По-перше, по-друге, ми є українці і ми б патріоти своєї країни. Данило слухає останні настанови мами. Втім, зізнається, його переповнюють різні почуття – радість і туга за коханою дівчиною. І хочеться їхати, і по одній причині не хочеться уїжджати. А по якій причині? Дівчина вважається в Охтирці, не хочеться уїжджати. А так, раз в житті випадає. Нагода. Поїду. Чекає на потяг і Павло з Лебедина. Його батько загинув у 2015 році у запеклих боях під Дебальцевим. Він сказав, що хто як не я, і потрібно захищати, потрібно все боротися, новий лад робити в Україні. Дуже дякуємо, що ми попали в цю програму і дитина відвідує в цьому році ще нову країну. Я дуже радий від цього, що їду в Хорватію ще й в період навчального року. Сім'я Острих – уродженці Донеччини. Попри труднощі, через які вдалося пройти, оптимізму цій родині не позичати. Щоправда, хвилюються, адже своїх 2 чад в мандрівку відправляють вперше. Ми з радістю прийняли це запрошення. Хвала уряду Хорватії. Взагалі хвилюєтесь, як матір? Ну так, вони першого разу їдуть без батьків, так що є таке хвилювання. Але ж я сподіваюся, що це буде дуже яскраво, вони запам'ятають це на все життя, тому що ну, мало у нас ще таких ярких событій. Організатори запевняють, сумувати точно не доведеться. 10 днів відпочинку будуть насичені цікавими заходами. На дітей чекають екскурсії та знайомства з традиціями Хорватії. Хорватська сторона запевнила, що нас чекають 3 екскурсії, а саме це екскурсія до акваріуму, до пещер та прогулянка на катері. Весь інший час буде надано нам на відпочинок на березі моря і старші групи, які будуть супроводжувати сьогоднішніх дітей протягом цієї поїздки, готували якісне дозвілля, командні ігри. До Хорватії вирушають майже півсотні дітей з різних куточків Сумщини віком від 9 до 17 років. Витрати на дорогу взяла на себе обласна держадміністрація. На запрошення посольства Хорватії в Україні ми отримали таке запрошення. За допомогою громадської організації «Самаритяни Сумщини» була організована ця поїздка. Також потрібно було вирішити питання щодо транспортування цих дітей до Хорватії і назад, оскільки ми не могли втратити таку можливість. З обласного бюджету було виділено 150 тисяч гривень. Вся поїздка організована спільно з обласною державною адміністрацією згідно всіх нормативів, будуть супроводжуючи з ними маршрути всі.
всі погоджені. Сподіваємося на те, що діти приїдуть з новими емоціями і враженнями. Начальник обласного управління молоді та спорту певен – це нова сторінка в історії оздоровлення та відпочинку дітей з Сумщини. Для нас було принципово, щоб дійсно вони, по-перше, були тими пільговими категоріями, які зазначила нам Республіка Хорватія, і, по-друге, вони представляли якомога більше територію Сумської області. Тому протягом 2 місяців цих дітей відбирали ми. Офіційно було листа від обласної державної адміністрації, на районі державної адміністрації і органи соціального захисту в кожному об'єднані територіальні громади, міста обласного значення або району підбирали цих дітей. Сподіваюся, що вони відпочинок, вони оздоровляться. І це буде першим кроком, і який дасть нам змогу кожен рік відправляти своїх дітей і відпочивати в Республіку Хорватія. Організатори впевнені, мандрівка принесе дітям багато позитивних емоцій та незабутніх вражень. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, Євген Сердюк, АТВ. Капітальний ремонт завершено. У ортопедо-травматологічному відділенні першої міської лікарні замінили підлогу, сантехніку, оновили палати та операційний блок. На виконання робіт із міського бюджету витратили 1 900 000 гривень. Ми дуже благодарні. Палата у нас як в раю, як віп-палата, точно віп-палата. Ну, так що, благодаря всьому начальству і там персонал, ну, ми благодарні, дуже благодарні. Ортопедичне відділення першої міської лікарні ремонтували майже 4 місяці. Результатом задоволені і лікарі, і пацієнти. Красивіше стало в палаті. Я тут давно вже лежу, і до ремонту лежала. Ну, взагалі тут і до ремонту було непогано. Ну, і зараз, звісно, краще, красиво. Капітального ремонту ці приміщення не бачили більше 30 років з моменту відкриття відділення, говорить головний лікар. Цьогоріч оновили все. Заміною вікон, дверей, з демонтажом і укладкою підлоги, стелі, комунікацій і так далі, облаштування всіх палат. Ви могли бачити, що у нас всі палати відремонтовані. Створені максимально комфортні умови для перебування хворих, відремонтовані допоміжні приміщення. І також ми в цьому році, ми стараємось у кожному відділенні відкрити палати підвищеної комфортності для лікування осіб з інвалідністю, ветеранів війни, учасників АТО. Така двомісна палата з'явилась і в другому ортопедичному відділенні. Облаштували також приміщення для ангіографа, який нині встановлюють. Загалом на виконання робіт витратили 1 900 000 гривень. Створення комфортних умов у лікувальних закладах міський голова називає пріоритетним напрямом роботи. Я вам можу сказати, що жодної лікарні в місті Суми немає, в якій би ми не робили капітальні ремонти в цьому році. І ми сьогодні вже переходимо не тільки на ремонт палат, коридорів, відділень. Ми сьогодні займаємося також і приділяємо величезну увагу енергоефективності, енергозбереженню, тобто ремонту лікарень, утепленню фасадів, ремонту лікарень в плані інженерних мереж. По бюджету розвитку на проведення капітальних ремонтів в лікувальних закладах в цьому році виділено майже 7 мільйонів гривень. І також додаткові кошти ми ще отримали за рахунок коштів, які передбачені в управлінні капітального будівництва. Проводяться ремонти відділень і терапевтичного відділення в 5-й міській лікарні. В дитячій лікарні проводиться ремонт приймального відділення. Ну, деякі ремонтні роботи вже такі, як от сьогодні ви бачите, завершені, деякі ще тривають, але до кінця року вони будуть завершені. Крім того, до першої лікарні стане легше добиратися, запевняє міський голова. Сьогодні є автобус, який йде з центру міста, і він йде по 20 років перемоги, і можна з центру доїхати нашим комунальним автобусом. Маршрутне таксі, яке раніше заїжджало, номер один заїжджало до лікарні, коли їхало з центру, далі рухалося на вулицю Гамалія. Тепер з вулиці Гамалія вони не заїжджали в лікарню. Ми зробили розворотне кільце з виїздом на вулицю 20 років перемоги, для того, щоб вони, повертаючись з вулиці Гамалія, заїжджали також в лікарню, забирали людей і їхали в центр міста. До кінця року планують облаштувати тротуар по вулиці 20 років перемоги. У планах на 2019-й – ремонт фізіологічного відділення. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов.
АТВ. Перша поліцейська станція на Сумщині відкрилася у Хоружівці Недрягайлівського району. Раніше майже 20 населених пунктів обслуговував один дільничний без авто. Відтепер у селі постійно діятиме група швидкого реагування із патрульним автомобілем. Керівники області, району та обласного управління поліції відкривають першу на Сумщині станцію поліції. Найбільше радіє дільничний. Раніше пан Віталій самотужки обслуговував 17 населених пунктів. Тепер отримав не лише кабінет із необхідним оснащенням, а й підкріплення, групу швидкого реагування і патрульну машину. Забезпечені повністю ми всією матеріальною базою, все є забезпечення. І щиро вдячний я за таку жест, як допомоги від держави і від ОТГ. Реформа децентралізації передбачає створення подібних станцій у кожній громаді, говорять у Нацполіції. Дана поліцейська станція, вона поки що єдина на Недригалівщині, хоча охватує функціонально три об'єднані територіальні одиниці і одну сільську раду. Сюди буде наближений екіпаж патрульної поліції, місцевий також Національна поліція виділила нові автомобілі для цієї території. Ми будемо патрулювати. Це буде якби базовою відправною точкою в Недригайлівському районі. Днями станція поліції почне функціонувати і у Сумському районі, поки Недригайлівщина тримає першість. Оцінили і на стороні нашої громади, і жителі, які тут живуть. І думаю, що вона значно покращить ситуацію в Хоружівці, саме Хоружівці. Це приклад того, коли громада зробила крок вперед, ми спільно підтримали тут, і поліція, треба віддати належне, що саме тут пішли на зустріч. І центр зайнятості надав свої площі для створення цього центру. І сьогодні громада отримала новий рівень забезпечення своєї безпеки. Кабінет дільничного та групу швидкого реагування розмістили у адміністративній споруді, що пустувала більше 10 років. Благодійний фонд «Посульський край» передав її у довготривалу оренду обласному центру зайнятості. Є приміщення, яке ми довели до ладу за спільними зусиллями районної адміністрації, селищної ради, центру зайнятості. І маємо можливість сьогодні тут базувати як у дільничих інспекторів, так і екіпажі патрульних машин для швидкого реагування у випадку, що виникнуть безпека населення цієї території. Інші кабінети двоповерхової будівлі у центрі Хоружівки також не пустуватимуть. Тут створять центр допомоги об'єднаним територіальним громадам. Ті життєво важливі питання, які виникають сьогодні, це водозабезпечення, це охорона громадського порядку, це освіта, охорона здоров'я, зайнятість населення. За нашою думкою, занадто чутливі для того, щоб їх просто ігнорувати. Так не може бути. І за підтримки голови обласної державної адміністрації, державного керівництва державної служби зайнятості, міністра соціальної політики, ми от хочемо спробувати зробити такий модельний проект, щоб спеціалісти об'єднаних територіальних громад, сільських, селищних рад приїхали сюди і почули відповіді, і знайшли відповідь на ті болючі питання. Ініціатива створення закладу належить обласному центру зайнятості. Його фахівці, а також представники управлінь і департаментів обласної адміністрації проводитимуть тут навчання за 18 напрямками функціонування ОТГ. Перша в Україні спроба ось зробити, надати от таку реальну допомогу об'єднаним громадам. Ми далі йдемо по шляху створення умов для проживання тут об'єднаних територіальних громад. Ну, якщо Всевишній нас допоможе, то ми тут будемо розвивати серйозну самозайнятість населення, яка сьогодні досить таки актуальна. Це центр бджільництва, оскільки він лягає сюди так весело на цю територію. Тобто в нас задумки великі, нам потрібно тільки розуміння людей і їхні золоті руки і голови. Перший в Україні центр допомоги об'єднаним територіальним громадам планують відкрити вже за місяць. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ. Майже 60 мільйонів доходу від реалізації продукції лише цього року. 5 мільйонів гривень інвестованих у виробництво. У повному обсязі сплачені податки та заробітна плата. Із такими показниками підійшли до професійного свята працівники Сумського лісгоспу. Саме 16 вересня відзначають свій день ті, хто своєю працею та турботою зберігають і примножують ліс. 26,7 тисяч гектарів, 80% із яких – ліси.
За останні 10 років вкрита лісом площа збільшилася на 395 гектарів. 4 лісництва – Низівське, Піщанське, Могрицьке і Сумське. Таке господарство має ДП «Сумський лісгосп». Підприємство засноване ще у 1936 році, сьогодні є лідером лісової галузі Сумщини. Реалізація складає у нас за 8 місяців 60 мільйонів гривень. Значить, половину, 50%, ми сплачуємо бюджети різних рівнів, це 30 мільйонів. За 8 місяців ми 5 мільйонів в інвестиції в виробництво вложили. Це теж не будемо вложувати в виробництво, не буде виробництва. Тому вкладаємо ці кошти і отримуємо результат. Ми зробили, ось сьогодні бачимо дороги, 41 кілометр доріг за 2008 року. Десь приміром 30 мільйонів ми вложимо в лісове господарство, щоб отримати колись ліс для наших нащадків. Дбайливе використання усіх видів лісових ресурсів, заготівля та переробка деревини – лише частина робіт, які входять в обов'язки підприємства. Втім, пріоритет, говорить у Сумському лісгоспі, – охорона, відтворення та вирощування лісу. З цього починається ліс. Збір насіння, висів насіння, ага. І отримуємо за сезон от приріст, посадковий матеріал посадав, і який будемо весною висаджувати вже в культури, де зруби прозвели. Плановими санітарними рубками лісівники оздоровлюють насадження. На зміну хворим деревам висаджують близько 4 тисяч сіянців на один гектар. Це дуб, сосна, ялина, модрина. Оці маленькі пухнастики – це не що інше, як звичайна сосна. Їй лише піврочку. І саме завдяки роботі лісівників через 80 років це буде міцне, потужне дерево. Лісівники говорять, бачити, як росте ліс – особливе задоволення. І випадкові люди у лісовому господарстві не працюють. Мабуть, тому Сумський лісгосп не відчуває кадрового голоду. Колектив надійний і стабільний – 216 чоловік. 14 років працює у Могрицькому лісництві відмінник лісового господарства Олег Овсянніков. Людина, яка висадила не одну тисячу дерев. У мене романтика. Вдохновляє на життя. Бачиш плоди свого труда. З людьми працюєш, з природою спілкуєшся. Лісівники впевнені, справжнього фахівця слід виховувати із дитинства. Тому і створили 20 років тому учнівське лісництво «Паросток». Сьогодні тут займається до 200 школярів. Вихованці були призерами та переможцями обласних і всеукраїнських конкурсів. Чимало із них сьогодні працює у лісовому господарстві. Кожен лісгосп на Сумщині має власну специфіку діяльності. У Сумському є унікальний цех. Тут випускають 36 видів сувенірної продукції та столярні вироби. Любов Артюшенко 32 роки не змінює робочого місця. Із-під її пензлика виходять сувеніри, що є візиткою підприємства. Все особливе. Нравиться робота. Все встраює, зарплату платять, дають путівки, і на море їздимо, і так що все нормально. Сумське обласне управління лісового та мисливського господарства із більшості показників посідає лідерські позиції і входить у п'ятірку кращих управлінь лісової галузі України. Левова частка цього успіху – від Сумського лісгоспу. Бо колектив – це люди, які бережуть гармонію і створюють порядок у лісовому господарстві. Вони переконані – ліс, окраса і запорука здоров'я всієї планети. Його раціональне і розумне використання дарує людям тепло і затишок. Для того і працюють. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Продовжувачі славетних традицій. У Сумах відбулися змагання відкритої першості ДЮСШ «Старт» із веслування на байдарках та каноє. На призи двічі олімпійського чемпіона і почесного громадянина міста Олександра Шапаренка. Людина-легенда, яка входить у десятку кращих спортсменів України 20-го сторіччя. Йому двічі вдавалося піднятися на найвищу сходинку олімпійського п'єдесталу. І нині Олександр Шапаренко бере активну участь у спортивному житті Сумщини, допомагає з організацією змагань, підтримує, надихає. Послідовників Шапаренка збирають урочистості з нагоди закриття змагань з веслування на байдарках і каноє. Цьогоріч вже вдруге ми проводимо змагання на призи Олександра Максимовича Шапаренко, нашої легенди спортивної, нашого почесного громадянина міста Суми. І я маю надію, що на цьому прикладі виховаються дійсно гарні громадяни нашої незалежної країни.
Церемонія нагородження, теплі слова вітань, медалі, подарунки. Хлопці розповідають про своїх кумирів і пояснюють, за що люблять цей олімпійський вид спорту. Для мене в прем'єрі стоїть олімпійський чемпіон Олександр Шапаренко. Джозеф Достал. Це такий, ну, із Чехії байдарочник. Мама дала, вона хотіла, щоб я просто спробувати, а потім як цим увлекся, мені понравилось. І зараз я вже хожу 2 роки. Оно класно, прикольно, получаєш кайф від цього. Їдеш по річці, красота така. Я год займаюся греблею на байдарках. Мені це сильно подобається. Я до цього ходила, у мене була згорблена спина, а тепер у мене рівна спина і увеличились мускули. Ти получаєш медалі, і тебе просто від цього, ну якби ти віддихаєш. Ти приходиш після школи, от тебе задають уроки, ти просто прийдеш на тренування, виходиш на воду, просто віддихаєш, а потім приходиш домой. І просто ти думаєш, чому ці байдарки всього лиш длятся 2 години. Спільними зусиллями славетні традиції веслування відроджуються, говорять обласні депутати, аби Сумщина подарувала світу ще не одного олімпійського чемпіона. По ініціативі обласного совету відкрите відділення греблі, де у нас молоді тренера вже приступили, занимаются, у них есть уже успехи в спорте. В том году была куплена байдарка за 107 тысяч, в этом году прицеп за 70 тысяч. Областной совет еще выделил деньги по нашей инициативе, инициативе Общественного совета по вопросам физической культуры и спорта. Это издательство книги про жизнь Александра Максимовича. Мы и дальше должны выделять огромное финансирование, чтобы это школа, которая сейчас она работает, чтобы была одна из сильнейших в Украине. Щодо змагань, то їх планують зробити традиційними і відкритими, аби наступного разу запросити до Сум спортсменів з Полтавщини. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Такими подіями відзначився цей тиждень. Яким буде наступний, дізнавайтеся щодня від наших репортерів. А підсумки, як завжди, підіб'ємо у суботу.